Тож, якщо ми говоримо про зірок, то це означає, що час чекати зіркових гостей. Олег Чигир завітав до нас сьогодні і готовий ділитися новими творчими планами. Привіт! Привіт! Доброго ранку! І що ти там собі вже напланував? Розказуй. Я знаю, що це має бути щось нове, креативне, не таке, як завжди. Ділися. Так, насправді починається 2018 рік приємно для мене, тому що є прем'єра пісні моєї. Слова і музику до неї написала Катерина Шестацька. Аранжування і повністю пісню мені робила Indigo Music, тобто продакшн. І ви знаєте, я все ж таки впевнений, що ця пісня має стати новою сторінкою моєї творчості, тому що вона звучить вже так досить по-сучасному. І саме найголовніше, я все ж таки думаю, що я, оскільки минулого року сталася найбільша така приємна подія в моєму житті, в мене народився синочок Ілля, і я все ж таки, ця пісня називається «Щастя моє», то я хотів би все ж таки, щоб ця пісня була як подяка моїй дружині за те, що вона подарувала мені сина. Угу. А може ти щось наспіваєш трішки, щоб ми почали розуміти, про що ми говоримо, що мова йде, так? Чи не зараз? Ну, звичайно, можу заспівати. «Щастя моє, ти моє все, ти моя доля, лишень для тебе я запалюю зірки. Щастя моє, знаю ти моя, у своїх долонях мого серця не згаси». Як сприйняла дружина? Ну, дуже позитивно, звичайно, їй приємно, що ця пісня саме присвячена для неї, тим більше не просто так, знаєте, а все ж таки за те, що вона подарувала мені найбільше щастя в моєму житті, це мого синочка. І хочу сказати, що взагалі вперше в житті, буквально нещодавно, я сам написав пісню, написав повністю слова, написав музику. Адже ви знаєте, що найвідоміші артисти і в Україні, не тільки, якщо вони пишуть для себе, то тільки вони можуть написати так, ідеально, скажімо так, що буде їм підходити, і та пісня буде дійсно відчуватися, що це їхня пісня. Тому є багато прикладів в Україні, наприклад, авторів, тобто і співаків, які вони мега-успішні. Ну, я надіюся, що теж я почну зараз з цієї сторінки, теж нової своєї творчості писати пісні. Вже є готова пісня, я навіть можу привідкрити завісу, вона називається «Там, де ти, там рай». Угу. От, це теж буде досить така цікава, гарна і, ви знаєте, така динамічна, потужна пісня, я надіюся, звичайно, на це. Я досить швидко планую її записати, щоб, можливо, навіть на неї в майбутньому відзняти відеокліп. Тому що все ж таки на пісню «Щастя моє» я її відразу зараз презентую на радіо, на телебаченні. Угу. І, тобто вже недоцільно буде там, наприклад, літом там або як знімати вже якусь відеороботу. Хоча у нас в Івано-Франківську є багато дуже талановитих кліпмейкерів, які прекрасно роблять свою роботу і досить, скажімо так, підйомні ціни, як можна так сказати, порівняно з Києвом там, чи там, і так далі. Тобто, що можна і на місцевому рівні знімати дуже якісні роботи. Тобто твою нову сторінку в творчості можна розцінювати так, що стиль музики не міняється, взагалі сам формат, та просто ти починаєш сам писати пісні. Власне, я би не сказав, що він не міняється, він все ж таки трошки міняється, тому що, якщо буде можливість, сьогодні я її виконую ще так, тобто під супровід, під музику, під фонограму, тобто, що все ж таки це є зовсім такий вже, ви послухайте, що це такий досить такий денсовий напрям, він такий більш танцювальний, скажімо так, і так більш сучасний. Взагалі, сучасна обробка, сучасне аранжування, таке цікаве бачення в Indigo Music, у моїх друзів, які мені, власне, працювали над цією піснею, і мені сподобалося, і я думаю, що в цьому напрямі ми теж будемо розвиватися. Тобто, більш від традиційної, скажімо так, естрадної пісні, я вже відійду до такої більш сучасної танцювальної пісні, яка, скажімо так, може зовсім інше навіть людей, тобто слухачів, прихильників. Тобто 18-й рік для тебе новаторським буде? Так, це дійсно буде таким, скажімо так, нехай буде це назвою, що це новаторський рік для мене особисто. Весь цей рік я буду дуже невпинно працювати над своїм репертуаром, над піснями, над своїми образами на сцені. Є вже два шоу-балети, з якими я співпрацюю, і я
взагалі хочу вибрати, щоб у мене такий був, тобто і балет, напевно, який буде постійно зі мною працювати. От. І, ну, у нас є, слава Богу, в нашому регіоні де виступати, тому що у нас є і в Івано-Франківську, і в Івано-Франківській області багато різних заходів, багато різних закладів, і знову ж таки Буковель, на якому я часто виступаю, і на якому постійно мене туди запрошують. Зрештою, новорічну ніч я теж провів на Буковелі. Тому. Можна робити такий висновок, що на тебе саме так вплинула твоя сім'я? Це як це бути молодим? Абсолютно точно. Для такої немовної людини, як я, ти. Так, це абсолютно точно, тому що дійсно моя сім'я, одруження і народження сина на мене максимально позитивно вплинуло. Я якийсь такий став, настав в мене душевний спокій, можна так сказати, в особистому житті і так далі. Тобто, що в мене зараз є завдяки тому, що моя дружина з розумінням відноситься до моєї професії, що немаловажно в цій справі. Немало важливо, точніше, тому що дійсно вона розуміє, що я мені потрібно це, мені потрібна сцена, мені потрібен глядач, мені слухач, мені потрібні концерти, сцени і так далі, тобто зйомки. Це цим всім я живу вже багато років, і зараз я відчуваю, ну, величезний запас сил, енергії і потенціалу свого творчого, який я можу правильно, тобто починаючи з цього року, скажімо так, використовувати наповну, тобто щоб це були і нові пісні, і це, і, ну, взагалі, тобто максимально зараз акцент роблю на свою творчість і думаю, що глядач і слухач мені це оцінить. Часу я шукав такі очі, як у тебе. З тобою хочеться на небо злітати і не падати. Я собі давно сказав, що як зустріну, не відпущу, а спогади сумні залишу, зітру із пам'яті. Щастя моє, yeah.